ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Просимо благословення тих, хто буде користатися гэтими транспортними сродками. Про заступництво Святого Криштофа дари, розважливість усіх, хто буде ими користатися. Но саме перше. Я признав з утра. З утра, правильно, треба чергу займатися. Але без імши не буде дійсним посвячення. На імшу з біскупом. Правильно, правильно.